Підтримати українських моряків сьогодні вийшли на головні площі своїх міст сотні громадян країни. Уже півроку бранці перебувають у російських тюрмах. Щоб нагадати всьому світові та й самим морякам, що про них пам'ятають і на них чекають удома, у містах влаштували флешмоби. Що робили і говорили українці, бачили наші кореспонденти. Богдан Небелиця. Владислав Костишин. Денис Риценко. 24 українських моряків уже півроку як незаконно утримують у російських в'язницях. Їхня доля і досі не визначена. Головна мета флешмобу – нагадати всьому світові, що українці вимагають і чекають на повернення всіх полонених. Учасники акції також символічно запустили десятки синіх і жовтих корабликів із паперу в непрацюючий фонтан. Моряки в тюрмі – це як кораблі на суші. І тому морякам ми требуємо свободи, щоб вони могли займатися своїм ділом і захищати нашу родину. Хлопці, ми вас чекаємо! Згадали про полонених моряків і в Запоріжжі. Люди зібралися біля фонтанів на бульварі Шевченка. Прийшли цілими родинами з дітьми. Щоб укотре наголосити, в Запоріжжі також пам'ятають про українських полонених. Болить. Як за рідних. Тому й прийшли. Якби не боліло, то не прийшли. Окрім корабликів, учасники акції написали листи кремлівським в'язням. Слова підтримки планують передати бранцям. Лист написаний російською мовою, оскільки ФСБ не пропускає листи до наших моряків українською мовою. Ви являєтесь примером для всіх нас. Ми впевнені, що коли ви будете читати це письмо, ви побачите на страницях слова, які придадуть вам силу, терпіння, вдохновення і мотивацію. Двох своїх моряків чекає і Черкащина. У полоні командир рейдового буксира Яни Капу Олег Мельничук і курсант Владислав Костишин, який відбував практику на артилерійському катері «Нікополь». Щоб підтримати хлопців на Соборній площі Черкас, містяни провели флешмоб, на якому вчили дітлахів майструвати паперові кораблики. Леся прийшла зі своєю 4-річною донькою Катрусею. Упевнена, саме в такій ігровій формі малечі легше розповісти про війну, що триває в Україні. Чому важлива волонтерська допомога? В плані не тільки, що приїхали, привезли там оптику чи ще щось. Це їхній зв'язок із домом. Це розуміння, чому вони там. Та? І сьогодні хлопці будуть, можливо, бачити, чути, їм передадуть, що ми, хай нас 10, 15, 20, 100, але ми прийшли, підтримали, і це їхній зв'язок із домом. І наші черкащани теж будуть відчувати, що ми їх підтримали. У кожному місті на подібні акції учасники складали і запускали паперові кораблики із надією, що українські моряки таки повернуться у рідну гавань. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер».